Черги біля аптек утворилися напередодні 1 квітня, коли йшла мова про запровадження електронного рецепта на ліки. Кропивничани почали масово скуповувати знеболювальні, протизастудні та інші пігулки, які підлягають переліку рецептурних лікарських засобів. Проте директор Департаменту охорони здоров'я області запевняє, що електронний рецепт дозволить зберегти здоров'я пацієнта. Пацієнт не лише зможе отримати ліки контрольовано, прозоро і зручно, але й зможе забезпечити своє здоров'я від негативних наслідків неправильного чи самовільного використання, вживання рецептурних препаратів. Електронний рецепт пошириться на всі готові лікарські засоби, що містяться в державному реєстрі лікарських засобів, що підлягають відпуску за рецептом лікаря. Такі медичні реформи містянам не до душі. В таких нововведеннях вони вбачають низку труднощів. Херню придумали. Я ж кажу вам, до лікаря нельзя додзвонитися сімейно, бо то комп'ютер не працює, то система не працює, дружина надзвонить вже третій день чи четвертий, не може додзвонитися. Це раз. А во-вторых, з цими рецептами, те ще як уберуть оці поліклініки, то взагалі буде капець. Є й ті, хто певні зміни у фармацевтичній системі вважає необхідними. Я не п'ю ліків, тому що я займаюся йогою, я веду правильний образ життя. Ну, напевно, це так треба. Щоб ми не травили себе цими ліками. Зараз же як тільки щось десь заболіло і зразу пігульку. В системі отримання ліків складнощів немає. Якщо це електронний рецепт, то на мобільний телефон надійде код, який читають в аптеці. Рецепт діятиме протягом 30 днів. Фармацевти вважають, що до нововведень людям необхідно звикнути. При отриманні паперового рецепту асистентом фармацевта аптеки чи фармацевтом на звороті паперового рецепту ставиться штамп «Підпущено». Тобто за даним рецептом двічі один і той самий препарат хворий не зможе отримати, тільки один раз. А електронний рецепт, якщо надходить в аптеку, він вводиться, сам номер цього рецепта вводиться в програму електронну і є спеціальний код підтвердження. От ми коли вводимо цей код підтвердження, він автоматично погашається. Для любителів самолікування заміна протизапальним та знеболювальним засобом є. У фармацевтичних мережах є широкий асортимент безрецептурних ліків, стверджує сімейний лікар Дмитро Корольков. Такі препарати мають більш м'яку дію на організм. Якщо ми говоримо про варіанти знеболюючих препаратів, це може бути той же самий ібупрофен, який абсолютно спокійно продається без рецепту. Більше того, він відноситься до групи саме нестероїдних протизапальних засобів. І його можна абсолютно спокійно, самостійно приймати до 1200 мг. Так, за призначенням лікаря дозу можна перевищувати, там більше можна приймати, але тим не менше пацієнт може спокійно прийти, придбати його в аптеку і базовий контроль зубного болю, якогось менструального болю, головного болю, ібупрофен забезпечить на достатньому рівні. За іншими видами ліків для збереження імунітету необхідно звернутися до лікаря. Лише людина з медичною освітою може прописати необхідні препарати. Людина, яка вважає за необхідне призначити пацієнту той чи інший препарат, вона відповідає за свої призначення і відповідно виписує рецепт. Отже, рецепт може виписати не тільки сімейний лікар, не тільки там якийсь лікар вузької спеціальності, практично будь-який лікар. На час дії воєнного стану медикаменти можна буде придбати як за електронним, так і за паперовим рецептом. Крім того, на територіях, де ведуться бойові дії, рецептурні препарати за виключенням психотропних та сильнодіючих можна буде придбати без призначення лікаря. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.